Ціна на приїзд в громадському транспорті може зрости з 5 до 7 гривень. У міськраді кажуть, з таким проханням перевізники, котрих в Ужгороді є 6, звертаються ще з кінця літа минулого року. Мотивують це зростанням цін на паливо, запчастини, збільшенням витрат на заробітні плати водіям. До проведення моніторингу перевезень міська влада не могла розглядати такі прохання, але по його завершенню перевізники звернулися вчергове. На сьогодні ці послуги перераховані, є відповідна система, таблиця перерахунків, де включає в себе різні дані інформаційного характеру. І на сьогодні визначена ціна, це наш економічний відділ, вирахував цю ціну десь 6,95. Ми її закрутили. В когось вона є 8,50, в когось є 7,50, в одного з перевізників 6,55, ну і одного 6,95. І от так методом заокруглення середнього ми вивели 7 гривень по місту Ужгород. Якщо б місто мало свій комунальний транспорт, було б значно простіше, ми б могли і диктувати свою якусь волю і можливості. Проект рішення щодо зміни тарифу на перевезення буде винесений на засідання виконкому Ужгородської міськради не раніше, ніж за 20 робочих днів. Тобто підвищення вартості проїзду очікується влітку. Незмінним залишається те, що пенсіонери користуватимуться громадським транспортом безкоштовно. Для учнів шкіл вартість зросте до 5 гривень і діятиме у період навчання. Thank you.